Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Релігійна громада села Кордишів Шумського району переходить до Православної церкви України. Ми багато років вже йдемо до того, щоб наша церква належала саме до української. Тернополяни долучились до створення мандрівної книги «Соборна Україна очима дітей». Я зображую сонце як символ тепла, світла та життя. Також чіпільські символи, які несуть багато енергетики позитивної. Тернополянин Дмитро Підручний посів 25-те місце у спринтерській гонці на Кубку світу з біатлону. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу з російської церкви до Тернопільської єпархії Православної церкви України. Це Тернопільська єпархія Православної церкви України. Звернення від парафіян села Кордишів привезла одна із них Світлана Стельмащук. За її словами, церкві Пресвятої Богородиці у Кордишеві 105 років. Із 450 парафіян храму щонеділі на богослужіння ходять близько 60 людей. Мої прадіди цю церкву будували. І за переказами моїх батьків і моєї бабусі, вона була перша похресниця в цій церкві. В ті часи, коли ще не вінчалися люди, то я в тій церкві вінчана. Мій син хрещений в цій церкві. Ми багато років вже йдемо до того, щоб наша церква належала саме до української. Люди віку моєї мами входили в церкву, вони розуміли, вони мову розуміли, вони все розуміли. А вже як на сьогоднішній день в церкву ходить моє покоління, то нам вже важко зрозуміти те, що, яка відбувається служба. Багато не розуміють і переконані категорично, що вони будуть приходити в церкву тоді, коли там буде рідна наша українська церква. І вони також, як і ми всі, хочуть чути в своїй рідній церкві рідну українську мову. Ми виконуємо обов'язки старости зараз, бо ми в громаді. Ми з таким проханням звернулися до владика Нестора. Просимо вашого благословіння прийняти нашу громаду під юрисдикцію Тернопільсько-Кременецької єпархії Православної церкви України. Тут ми маємо підписи уповноважених, які звернулися з таким проханням, а тут маємо підписи тих людей, які були присутні на зборах. Ну, протокол є. Є люди, які з певних причин, там, чи по хворобі, чи не були повідомлені, чи не змогли прийти з певних там обставин. Вони дзвонили і просили, і такі списки додаткові на сьогоднішній день в нас є, і вони ще відкриті, і люди, які ще не встигли підписатися, вони йдуть, підписують добровільно. За словами Світлани Стельмащук, із 56 парафіян, які були присутні на зборах 31 грудня, за перехід релігійної громади до Православної церкви України підписалися 48 людей. Саме прохання я з радістю приймаю і підписую. Дякую. Дуже дякую. Так, сьогодні 11. Наступним кроком після цих зборів буде реєстрація статуту громади вже в новій редакції, який вже буде відповідати новому статусу, новій церкві. Повинні відбутися збори, де буде зачитаний проєкт статуту. Повинні люди проголосувати, що вони підтримують такий статут своєї громади. І після того вибрати 10 людей, які будуть представляти громаду перед органами влади, які заповнюють відповідні документи. В цих питаннях тут повністю допоможе наша канцелярія єпархіального управління, і подаються ці документи в обласну адміністрацію, де вони розглядаються і підписуються головою обласної державної адміністрації. Обласна адміністрація має до 3 місяців на розгляд. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Світлана Стельмащук каже, 31 грудня на зборах парафіян релігійна громада звернулася до отця Юрія, який служить у храмі у Кордишеві, щоб він очолив їх релігійну громаду і разом з ними перейшов до Православної церкви України. Люди попросили священника дати їм відповідь до водохреща. Поки що отець рішення не прийняв. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після переходу парафіян храму у селі Кордишів до Православної церкви України у храмі правитимуть українською мовою. Під час богослужіння
жінь згадуватимуть главу Православної церкви України Епіфанія і після служб Божих молитимуться за Україну. Причина смерті трьохмісячної дитини, яка померла вчора в селі Вільховець Бережанського району, – набряк головного мозку. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, медики мають створити спеціальну комісію, яка вирішить, що призвело до набряку мозку і чи є у цьому винні. Зазначу, дитина перестала дихати 10 січня о 3-й годині. Вона померла ще до приїзду швидкої. Сьогодні близько 8-ї години ранку поблизу міста Зборів трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувались двоє людей, повідомив заступник начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Нацполіції області Олександр Марченко. Водій автомобіля «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Фольксваген». Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди потерпів сам водій автомобіля «Рено», його пасажир та двоє пасажирів з автомобіля «Фольксваген». За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Зазначу, внаслідок автопригоди водія і 44-річну пасажирку автомобіля «Рено» та пасажира «Фольксвагена» госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Чоловік у важкому стані у реанімації. Жінка у стані середньої важкості. Зараз вона перебуває у відділі травматології. Про це нам телефоном повідомив черговий лікар Зборівської центральної районної лікарні, який не назвав свого імені та прізвища. Учні Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука долучились до створення мандрівної книги «Соборна Україна очима дітей». Сьогодні діти намалювали на двох сторінках символи, з якими асоціюється Тернопільщина. Розмір аркуша книги – 1 метр на 50 сантиметрів. Що зобразили діти і в яку область передадуть книгу, знає Марія Котенко. Протягом двох годин 22 учні Тернопільської художньої школи малювали соборну Україну очима дітей. Це розгортка від міста Тернопіль. Учениця 4 класу художньої школи Лілія Ячмінська малювала голубів. Ми малюємо картину, яка зображує духовне життя Тернополя. Ми зобразили пам'ятки Тернопілля. Також на фоні ми зобразили дуже важливі сакральні символи, які мають сильну енергетику. Тут є голуби, птахи миру. Вони також ще символізують свободу. П'ятикласниця Юлія Ліщук зобразила сонце та трипільські символи. Я зображую сонце як символ тепла, світла та життя. Також тріпільські символи, які несуть багато енергетики позитивної. Наше місто позитивне, сонячне, добре, тому тут зображені ці малюнки. Юні художники на лівому аркуші зобразили сонце та символи трипільської культури, на правому – церкву та голубів, які летять над нею, каже старший викладач художньої школи Петро Рак. Цьому твору. Техніка, вона така наподобі контурна, під десь розпис якогось вітражу отак перекликається такими цікавими моментами, фрагментами, щоб вона була веселою. Використали там дуже гарні такі фарби стійкі, які будуть служити не один рік цьому твору, тому що він буде перегортатися, це сторіночки нашої книги, яка буде символізувати наше місто, давати гарний образ нашого прекрасного, файного міста. Сьогодні книгу «Соборна Україна очима дітей» привезли зі Львова і о 15-й годині відправили у Луцьк, каже заступник директора Тернопільської дирекції Укрпошти Ігор Сердюк. Місто Луцьк. 15 січня в місто Луцьку будуть проходити аналогічні дії по естафеті єднання. Тоді дана книга буде відправлена в Рівне, потім в Житомир і завершення 24 лютого в місті Києві. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.
Всеукраїнська акція «Естафета єднання», під час якої передають книгу «Соборна Україна очима дітей», стартувала 1 грудня 2018 року в місті Фастів на Київщині, де 100 років тому уклали передвступний договір Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Завершується «Естафета єднання» 22 січня на Соборній площі в Києві, де відбудеться Всеукраїнське віче, повідомив начальник управління релігій та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Перший онлайн-вертеп на замовлення з'явився у Тернополі. Його започаткували учасниці 58-го пластунського курення імені Катерини Білокур Національної скаутської організації «Пласт». Сьогодні дівчата завітали до працівників та відвідувачів IT-хаусу у Тернополі. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Різдво Христове вас благословляє, Бог вся рождає. Організатор проекту Олена Островська розповідає, до представлення театралізованого вертепного дійства готувалися упродовж 2 місяців. Самостійно складали сценарій, виготовляли атрибути, шукали колядки. Ми, пластуни, кожного року 9 січня організовуємо різдвяну свічечку, то кожен курінь організовує свій вертеп. Ми вирішили робити нестандартний дівочий вертеп. Тобто виникла така ідея зробити онлайн зголошення нашого вертепу, щоб нас запрошували різні сім'ї, різні компанії. І таким чином ми хочемо назбирати кошти на нашу поїздку в Богданівку. Там колись народилась наша патронеса Катерина Білокур. Моє дитя украли! О Боже, Марія, не переживай, ми обов'язково знайдемо Ісуса. Я колядую своїм куренем вже 2-й рік, і мені це дуже подобається. Ми всі з нетерпінням чекаємо цього різдвяного свята, різдвяна свічечка, де кожен курінь показує свої вертепи. Цей вертеп означає, що наш курінь матиме змогу дуже здружитись між собою, адже ми ходимо всі разом, колядуємо разом, і це дуже таке зближує. І співаємо щасили, привітаємо Ісуса із поклоном щирим. Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Дуже часто працюю через Фейсбук і побачила саме там оголошення про можливість замовлення вертепу. Вирішила, що це досить гарна така нагода створити святковий настрій для наших працівників, для коворкерів, для діток. Якраз скоро старий Новий рік, чому б і ні? Дуже гарна постановка, діти дуже постаралися гарно. І це щось таке нестандартне, сучасне, лайки, хайп. Це було дуже круто. Мені дуже сподобався зміст, що головне не лайки і перегляди, а головне вірити в Бога. Господарю, що Бог народився, щоб ми подивали. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. І до новин спорту. Тернополянин Дмитро Підручний на 4-му етапі Кубка світу з біатлону у спринтерській гонці на 10 кілометрів посів 25-те місце. І Дмитро Підручний зараз виконуватиме стійку. Це Дмитро Підручний на вогневому рубежі, де допустив 2 промахи. Як і Артем Прима, але 2 промахів, не 3, а 2 промахів Дмитро Підручний припустився. Програв лідеру росіянину Олександру Логінову у 2 хвилини і 5 секунд. Перше місце у спринтерській гонці посів росіянин Олександр Логінев, 2-е – у норвежця Йоханнеса Бьо, 3-е – у шведського біатлоніста Себастьяна Самуельсона. В українців результати такі – Сергій Семенов на 37-му місці, Артем Прима на 48-му, Руслан Ткаленко посів 61-е місце. Зазначу, 4-й етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви зможете на UA Біатлон.
І тернопільські біатлоністи, які зараз беруть участь у Кубку світу з біатлону у Німеччині, протягом року тренуються на спортивній базі у Підгородньому Тернопільського району. Працює вона 36 років, каже президент обласної федерації біатлону Віктор Щур. Більше про біатлонну базу дивіться далі. Щодня на біатлонній базі у Підгородньому тренуються близько 100 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності, фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». Майже рік на базі займаються сестри Оксана і Анастасія Захарчук. Тренуються двічі на тиждень. Перший раз мені не дуже вдавалося, а потім я чуть-чуть навчилася. Треба штовхатися, сісти і штовхнутися, сісти і штовхнутися, і палками допомагати штовхатися. Мене зацікавило тут їздження на лижах і катання на роликах. Більше привикла до роликів, а зараз трохи важче їздити на лижах. Ця техніка трохи мені важка деколи вдається. Тренує дівчат багаторазовий призер чемпіонатів Європи та Кубків світу, віце-чемпіон чемпіонату світу 2003 року Ірина Меркушина. Зараз спортсменка навчає групу із дітей на громадських засадах. Я зараз не можу, скажімо, набирати дуже великі групи, тому що це і так безкоштовно, і весь інвентар лягає на наші плечі. Ми все даємо дітям безкоштовно, в нас діти не купують інвентар. І тому ті, яких ми беремо і ведемо до великих висот, їх небагато. На біатлонній базі у Підгородньому тренуються обидві дочки Ірини Меркушиної, Анастасія, яка зараз на Кубку світу, і Олександра, чемпіонка України серед юнаків та дівчат 2016 та 2018 років. Коли я виїжджала на чемпіонат України, перші рази я не вигравала. І на другий раз для мене було перше місце дуже неочікуване. І з цього пішла ще більше робота, і я б відчула, що я можу. Найскладніша стрільба на легший хід. Я не знаю, як так вийшло, але хід я дуже швидко навчилася. Я вловила цю хвилю ходу і досить показує великі результати. Стрільба дійсно важко, дуже важко навчитися через те, що це психологічно. Кожен постріл, він те на психологів. Займаються на цій базі і паралімпійці. Тренує їх та ще 20 спортсменів директор дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт» Віктор Федорчак. Тренуються наші паралімпійці. Той же самий Андрій Андрійшин став чемпіоном по дефлімпійських іграх. І зараз в 2019 році, в грудні місяці, теж будуть дефлімпійські ігри, де він буде представляти нашу Україну, нашу область. Так само і Тарас Рать, який став чемпіоном паралімпійських ігр, теж працюємо і займаємося на цій базі. Є багато молодих ще спортсменів. Президент Федерації біатлону Віктор Щур каже, база потребує фінансування. Вона перебуває на балансі громадської організації «Колос». Три роки її не фінансують з обласного бюджету. Кошти виділяє обласна федерація біатлону і Федерація біатлону України. Приміщення бази потребує оновлення. Треба замінити вікна, двері, дах, опалення, відремонтувати й утеплити фасад будинку. За словами Віктора Щура, на це треба 1 мільйон гривень. Фасади потрібно теж обов'язково зробити, бо це аварійно небезпечна будівля стає. Бачите, оце все тече дах, щоб ви знали. Оце що відлітає, це все тече дах. Там тече дах, з тої сторони то же саме. І от воно, бачите, воно руйнує зразу по ходу фасад стіни. Не зроблена мостка, і воно підмочує ті фундаменти. От зараз обов'язково потрібно в цьому році вже робити терміново, потрібно ті речі нам поправити. Віктор Щур розповідає, спортсмени і тренери очікують на державне фінансування біатлонної бази, оскільки зараз проходить процес передачі її у державну власність. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. На цю пору це всі новини. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. На все добре.